Більше сотні шкіл Тернопільщини вже працюють в єдиному освітньому середовищі «Щоденник.UA». Освітній процес області постійно вдосконалюють з допомогою інформаційних технологій. Інтернет-проект «Щоденник.UA» впроваджують в Україні під егідою Міністерства освіти і науки, молоді та спорту. Серед функцій сайту – розклад уроків, електронні щоденники, журнал, чати та медіабібліотека для вчителів, учнів і батьків. Інтернет-проект «Щоденник.UA» стане у пригоді вчителям, учням та їхнім батькам. Вчителі школи, які зареєструються на веб-сайті, отримують доступ до усіх новинок освітнього процесу і медіабібліотеки. Учні ж зможуть навчатися навіть дистанційно під час хвороби чи вимушених канікул, бо через сайт вчителі можуть давати домашні завдання. Батьки ж отримують додатковий контроль за відвіданістю уроків та успішністю дітей. Через сайт батьки можуть спілкуватися з вчителями і навіть бути присутніми на віртуальних зборах. Подібні проекти вже давно практикують в різних країнах світу. Координатори проекту кажуть, створення таких освітніх середовищ – вимога часу. На таких ресурсах, як, наприклад, «Щоденник.UA», вчителі в онлайні чи в нашому Терновіки, обласному освітньому просторі, такі простори наповнюються навчальним контентом, тобто тими речами, тобто тими навчальними програмами, навчальними засобами, навчальним матеріалом, який необхідний учню для успішного засвоєння певного курсу по певному предмету. Проект некомерційний. Використання «Щоденника.UA» безкоштовне і для школи, і для батьків та учнів. Структуру роботи веб-сайту організували так, аби інформація залишалася конфіденційною. Кожна школа буде мати свого адміністратора, який буде управляти своїм ресурсом, тобто давати доступ всім, хто бажає з школи користуватися цим ресурсом. Він буде видавати логіни і паролі, тобто структура є чіткою, і за межі цієї оболонки, цієї структури, ніяка інформація не буде виноситися. Доступи будуть надаватися відповідно по електронній пошті і по паролю, який буде видавати відповідно адміністратор цього ресурсу локального, який знаходиться, наприклад, в школі. В усіх обласних центрах України проводять семінари і тренінги для вчителів, де навчають працювати з електронним ресурсом «Щоденник.UA». Вже 106 шкіл Тернопільщини у навчанні використовують цей електронний ресурс. У кожному районі Тернопільщини визначили опорні школи для цього проекту. В Тернополі засвоюють інформаційні технології в школі номер 29. Там розповідають, новинку вчителі прийняли з позитивом. Кажуть, інформаційні технології – це крок вперед у навчанні учнів. Зібрали нараду для вчителів, пояснили всі можливості, всі позитивні сторони цієї мережі, і вчителі активно відгукнулися, адже в нашій школі всі вчителі володіють комп'ютером на рівні користувача, практично всі мають доступ до інтернету, і, звичайно, учні готові теж активно включатися в цю мережу, тому сприйняли це позитивно, і вже за невеликий проміжок часу практично всі вчителі зареєструвалися і закінчуємо реєструвати учнів.